48-річний одеський бізнесмен, політик, юрист і публіцист Вадим Чорний помер від ускладнень, спричинених коронавірусною інфекцією. Стан Чорного погіршився кілька тижнів тому. Його екстрено транспортували до Києва, але шанси на порятунок були вкрай низькими. Ступінь ураження легень практично не залишала надію на відновлення. Останні півтора роки Вадим Чорний проходив як підозрюваний у справі про пожежу в готелі «Токіо Стар», власником якого і був підприємець. Нагадаємо, що відразу після пожежі, в якій загинули 9 осіб, Чорного, по суті, призначив відповідальним за трагедію президент Володимир Зеленський. Без суду і слідства. Наприкінці 2019-го бізнесмена випустили із СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Вадим Чорний – власник не тільки готелів, у яких у суспільстві була сумнівна репутація, але й торговельного комплексу на Грецькій площі. Споруда також викликала чимало суперечок у містян. Вона була зайвою в архітектурному ансамблі історичного центру. В різний час Чорний безуспішно балотувався в мери Одеси і Верховну Раду. Водночас у 26 років став мером Арциза, а у 2011-му працював у команді міського голови Одеси Олексія Костусєва. Тоді Чорний очолив одеське комунальне підприємство «Спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ». Йому вдалося реорганізувати рух на деяких одеських вулицях, що дозволило істотно їх розвантажити. Через політичні торги та інтриги в міськраді Вадим Чорний довго не затримався на посаді. Ніхто з подальших його послідовників проблемам дорожніх заторів, парковок і громадського транспорту на такому рівні уваги не приділяв.